обрив леп і заблокований рух. У Дніпре пройшла злива. Аварії на лініях електропередачі, вирвані дерева, такі наслідки потужної зливи зі шквалистим вітром, яка обрушилася на Дніпро в день 22 серпня. Зокрема, аварії з леп відбулися на вулицях Робочій і Уральській, пише ДП Вгородова. Від значних опадів на дорогах з'явилися великі калюжі. На старому мосту паралізований рух електротранспорту. Нагадаємо, згідно з прогнозом Укргідрометцентру, найближчими днями погоду в Україні визначить вологе і прохолодне повітря. За матеріалами сайту news.gr.com.